Попробуй. Резко втернув. Є. Віде, ще 15 секунд. За першим столом перемогу добув Мирокон Сергій. До першого столу запрошується Волошинці Григорій, Сороченко Ігор. Та ти собі фаланги опустили, бачиш. Ні на себе. І виконання. Молодець. Ай-яй-яй-яй-яй-яй, локоть. Стоп, я. Запрошується Бичок Денис, Галенко Сергій. Корпус. Тяни. Ледь гоу. Стоп. Метро на Денсі Святослав. Не дай себе фронту продавлю. Ready, go! Молодец, хорошо, хорошо. Не сдавайся! Стоп! Еще чуть-чуть. Фаланга, джур. Раз, фаланга. Хорошо, есть немножко. Плечи. Есть черная. Ready, go! Давай, Афина, давай! Стоп! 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 Когда я говорю стоп, я останавливаю. Спортсмен в фаланге. Кисти выровняли, спортсмен в черном. Ready, go! Давай, тяни, тяни, тяни! Локоть тяни! Стоп! One full! Фаланги показали! Фаланги показали! Хорошо! Фаланги белые, они белые! Хорошо! Кисть черная! Ready, go! Давай, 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 девочка! Держи пальцы! Запрошуємо. Маленко Сергій, Демченський Олександр. Я локоть аккуратно. Стоп! Винер отдай. Ready, go! Стоп!